Зараз поглядим, что там такое. Ну, мне хотелось, чтобы это был добрый окунь. А кто там у нас? О, добрый окунь! Нарешті. Ха-ха. Сподівався я, що добрий окунь мені трапиться. Ну, маль кожну риболовлю на ньому мені трапляються. Ось такі мацаки. О! Йось! О, глядите. Ай, все-таки головньова тема працює. Не по головнях, так по окунях. О! О, такий о. Мажний мацак. Ай. Добре, вельми добре. Ай, красавец. Ай, пригожун. Так. Ой, засекся так добре. В сенсі не пошкодився зовсім. Так, крышечку. Бо это тройные гаплики, холера, частяком могут рыбу поранить. Поплыл.